першу чергу це вимога суспільства. Ті наші захисники, котрі сьогодні, поки ми говоримо про це і стараємося тут зміцнити тил, ті захисники від нас чекають, що що цей тил буде захищений як найміцніше. А від цього закону, бо це інформаційний фронт, це інформаційна війна, яка ведеться дуже давно, вона почалася дуже давно, ще до того, як почалася гаряча фаза. Це завжди так буває. Тому ми трошечки були, як би вам сказати, ну як усі ми, ніхто не очікував, що наш сусід буде аж таким варваром. І трішечки, напевно, затяглися наші дискусії. Сьогодні ми вже не бачимо тих, хто, до речі, активно намагався завалити закон про медіа. Їх вже практично немає. Дехто з них зник за кордоном, я думаю, бо працював дуже активно всередині через запит нашого ворога, який готувався напасти на нас. І, власне кажучи, я висловлю, напевно, загальну нашу думку про те, що ця політична воля є.